До складу громадської ради входять представники з 38 організацій. Офіційно ця структура була сформована ще 30 липня. Основне її завдання – контроль влади та вирішення актуальних проблем, які турбують чернівчан. На минулому засіданні обрали голову, нині ж визначалися з заступниками та з робочими комітетами. Майже всі вони аналогічні комісіям, які є при міській раді. З питань демократизації реформування місцевого самоврядування, з питань міської інфраструктури та житлово-комунальних проблем, з питань міського будівництва та землекористування, з питань освіти, культури, спорту, молоді, проблем дозвілля, з питань економічного розвитку міста та проблем бюджету, з питань медичного забезпечення та соціальних проблем міста і останнє, сьоме, з питань міжнародної співпраці, організації туризму та проблем охорони культурної спадщини. Для того, аби активісти могли краще розбиратися в проблемах міста, було вирішено найближчим часом провести спільне засідання з депутатськими комісіями та якомога швидше вивчити питання, які розглядатимуть на наступних сесіях і виконавчих комітетах. Перша проблема, яку вже повинні дослідити представники громадської ради, чи є обґрунтованим підняття цін на проїзд. Чиновники запевняють, через те, що невідомо, який у Чернівцях пасажиропотік, важко вирахувати нові об'єктивні тарифи. Для 80% перевізників квиток, те, що він видає чи не видає, для нього не є порушенням, тому що вони знаходяться на єдиному податку, вони його заплатили, і відповідно на податок ця кількість виданих квитків взагалі не впливає. На жаль, із-за цього ми не можемо реально знати картину, скільки ж продано квитків. Економісти ж запевняють, на тариф впливає декілька чинників, зокрема, плата працівникам, витрати на пальне та закупівлю нових автозапчастин. Даний час. Значить, на 1.08.2014 року перевізниками надано, уточнюючи документи, значить, з вартістю палива зараз 14 гривень 60 копійок. Хоча на сьогоднішній день ми вже знаємо, що є ріст і є трошки зменшення. Аби найближчим часом подати пропозиції від громадськості, як вирішити цю проблему, було прийнято рішення створити спеціальну робочу групу. Наступне засідання Ради повинно відбутися 24 вересня. Проте є припущення, що нові тарифи розглядатиме напередодні виконавчий комітет, хоча днями міська рада обіцяла відкласти це питання на 2 місяці. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.